Із перших днів війни при Ківерцівській міській раді запрацював координаційний центр. Нині той виконує кілька функцій. Перша – допомога тимчасово переміщеним людям. На місці занедбаного складу організували пункт видачі засобів гігієни та продуктів харчування. Молоко є польське, яке нам прислали поляки, допомогу. Далі італіянські макарони. Це місцеві закрутки принесли, чай. Консервація. Усі товари обліковують, аби не було зловживань. Видають усе необхідне згідно із написаними заявами. Вдень сюди приходять десятки людей. Допомога потрібна. Всього не купиш, і на пенсію далеко не забне, а ті виплати, які не всі ми отримали. Пологівський район, звідки приїхала пані Наталія, окупували на початку травня. Каже, тут у них безоплатна їжа, а там вже нічого немає. Гуманітарка, зараз дзвонили додому, але тільки два рази на тиждень по одній хлібині дають. Нині у Ківерцях офіційно зареєстровано майже 2000 вимушено переселених осіб. Одна із таких – пані Віра. Каже, у себе вдома на Харківщині пережила пекло, в якому що кілька хвилин було чутно вибухи. Підвал мій під хатою почав валитися, тому що в хату в угол попало снаряд туди. Вікна вибило, двері перекосились, я не могла вже в хату залізти. Я була в резинових сапогах і ото в чому стояла. І побігла я кілометри в три. Тут жінка сама, каже, пенсію поки не нарахували, запізно подала документи. Добре, що є де взяти їжу. У склад за поміччю вже приходить втретє. Тішиться, що потрапила саме сюди, адже працівники координаційного центру їй усьому допомагають. Я приходила, плакала, кажу, мене сина забрали в армію, я одна, люди з сім'ями, з мужями, ну я одна, допоможіть. Він мені допоміг, повіз мене у лікарню. Там мені виписали ліки. Безкоштовно можна отримати не лише їжу, а й одяг, взуття, рушники, постіль, іграшки, підгузки та інше. І це все у соціальному магазині. Тимчасово переміщені люди можуть приходити сюди щодня і самі вибирати усе необхідне. Той розташований по вулиці Шевченка, 6, на 2-му поверсі. Шукаємо речі, бо виїхали, коли сніг ішов. Приїхали сюди, нас тут зустріло тепло, і зараз знову шукаємо щось, да? Бо вже ж тепло, треба щось одягнутися. І кажу, дякую Богові, що я виїхала взимку, бо якщо залишиться тут, нам доведеться взимку, то маємо хоча б свої зимові взуття і куртку. Раніше протягом тижня безкоштовний соціальний магазин відвідували орієнтовно 300 людей. Зараз зміна сезонів, то він користується ще більшим попитом. Зараз беруть більш літню одежу, таку, знаєте, шорти, футболки. Ну, взуття теж є, дитячого дуже багато є взуття, дорослого. Якщо у людей, які нещодавно приїхали у місто, є питання, то вони можуть телефонувати на гарячу лінію, яка працює цілодобово. Один із номерів телефону – 096-148-46-90. Інші контакти – на офіційному сайті міськради. Відколи запрацював координаційний центр, то представники міської ради взялись допомагати і тим, хто з'явився на світ у Ківерцівській центральній лікарні. Кожного тижня вручають пакунки малюка. До такої допомоги долучився і настоятель парафії Різдва Пресвятої Богородиці Олександр Іванко. Каже, що цю допомогу йому передає сім'я Мураль – це волонтери із Луцька. Сьогодні 4 мами отримали подарунки, 2 з них не місцеві, а приїхали сюди із центральної України та Сходу. Хороше якісне харчування, і тут є всякі бутилочки, тут є всякі, там, все, що потрібно для вас. І слава Богу, що у вас дітки родяться, і також там недавно самого були маленькі дітки. Знаємо, що кожен раз, що треба. І коли укрепнете, звертайтеся до нас в міську раду, в нас ще є багато, що вам дати, багато, що передати. І коли будуть хрестини, то покличте, ми ще прийдемо, ще й на хрестини до вас. Крім допомоги тимчасово переміщеним особам, координаційний центр передає чимало необхідного у гарячі точки та у нещодавно звільнені міста, як цивільним, так і військовим. Ось це один зі складів, куди у Ківерці прибуває допомога із-за кордону. Її тут сортують, обліковують, та довго вона не затримується. Все під списком, чітко під книжку видається, що прийшло, що пішло, що привезли, що відвезли. І звідси ми відправляємо, так само догружаємо багато людей, які приїжджають, волонтерів. До нас приїжджали із Бучі, і до нас приїжджали із Ірпіня, із Черкаси, з Одеси. І відправляємо і поїздами, відправляємо просто машинами. І взагалі все, що кому потрібно. Що ми маємо, ми тут формуємо і передаємо. За словами міського голови, зараз є чималий запит на автівки для ЗСУ. Нині готується до відправки ось цей «Нісан».
Його передали із польського міста Томашів-Любельський. Бургомістр, місцевий мер Войцех Жуковський. Буде також переданий на 63-ю бригаду. Є звернення від жителів міста Ківерців і хлопців, які воюють на самому, як кажуть, на нулю. Ми її вже отримали, там побачите, ми вже догрузили, що її підремонтуємо, вона буде з наступного тижня передана прямо туди. Крім цього, зараз доводять до ладу ще швидку допомогу. Її безкоштовно передав один із мешканців громади. Автівка для медиків не перша, яку збираються відправити далі. Ми вже цією автівкою Фордом їздили вже в Житомир, забирали важко пораненого хлопця, перевозили з Житомирської лікарні в наш військовий госпіталь, і вона буде також передана на Збройні Сили України. Ми також вже одну медичну велику боксера англійського також передали вже. Ми возили його в Коростень нашим хлопцям, щоб він в хорошому дуже стані. А також Volkswagen Т4 його також передали. Запит на машини для військових є постійно, тому частину своєї найближчої зарплати працівники міської ради передадуть на їхню закупівлю. За словами Олександра Ковальчука, за ці гроші, а також пожертви мешканців громади, сподіваються придбати ще дві машини для тих, хто на передовій. Ківерцівська громада – одна із найактивніших в області у питаннях дерадянізації та дерусифікації. Станом на нині 40 вулиць та 4 провулки, назви яких були пов'язані із країною-агресоркою, уже мають інші відповідники. Питання перейменування пройшло громадське обговорення. Ще один крок – дочекатись найближчої сесії міськради, де за це питання мають проголосувати депутати. А за словами міського голови, ті вже давно готові це зробити. У нас було дуже багато вулиць в місті Ківерці, пов'язані з радянською окупаційною владою колишньою. І тому було вирішено змінити ці вулиці. Спочатку було видане розпорядження, бо засідала комісія, члени комісії. Ми подали пропозиції про своїх, пропозицію вулиць, які ми маємо, мали намір змінити. Там далі прийшли люди на громадські обслуговування, на громадські слухання, і ми спокійненько їх починали змінювати. Також ми дивилися на звернення громадян, які проживають на даних вулицях, які б вони хотіли. Дискусії, чи варто було перейменовувати, наприклад, вулицю Пушкіна, не було, бо в громаді розуміють, що його персона – це в першу чергу не про літературу, а про російські наративи. Уже згодом вона стане кафедральною. Проспект Льва Толстого буде проспектом Олени Пчілки. А вулиця Суворова, якщо погодиться рідня, стане названа на честь вояка УПА, почесного громадянина міста Ківерці Григорія Ярмольчука. Дерадянізація у місті відбувалася і до початку повномасштабного вторгнення. На меморіалі роки початку Другої світової війни були змінені 4 роки тому. Той час, коли в обласному центрі це вдалося зробити тільки кілька тижнів тому. Єднатися проти ворога не лише у культурному та історичному напрямі вирішили у міській раді, а й у духовному. Для цього ще на початку травня провели спільну зустріч міського голови Олександра Ковальчука зі священниками Української православної церкви, Православної церкви України, з керівниками фракцій, представниками СБУ та керівником поліції. За результатами зустрічі вирішено провести збори парафіян, але ті не відбулися. Жодному з батюшок не сказано було, що хтось там виганяє з церкви чи закриває церкву. Жодному було не сказано. Було просто з ними проведена розмова, що давайте будемо якось об'єднуватися. Все ж таки гинуть наші воїни, все ж таки в нас іде війна з окупантами. І, на жаль, це все обернулося там наскаргами на нас. Скарги надійшли від настоятеля Свято-Миколаївського храму Української православної церкви Олександра Кондратюка. Більше про них розповідають у юридичному відділі міськради. В даній скарзі він просто просив притягнути до відповідальності і відреагувати відносно тих осіб, які були, які вчинили на нього психологічний тиск під час зустрічі. Саме через тиск? Не пише, ні. Вищезазначені особи, але вищезазначені особи по скарзі, то тут міський голова і копія для реагування президенту України. У міськраді попросили, аби священнослужитель деталізував, хто саме чинив на нього тиск, аби розуміти, кого потрібно притягнути до відповідальності. Та крім скарги, у міську раду надійшло ще 5 запитів від отця Олександра, які стосувалися безпосередньо роботи міської ради. Запити стосуються коштів, бюджетних коштів,
яким розпоряджалася міська рада, який рух бюджетних коштів по міській раді за 2021 рік. Тобто тут бюджет, кошториси, дуже значна кількість матеріалів. Зокрема, тут є видатки, заробітна плата, субсидії, допомоги, пільги, витрати, безоплатне, пільгове, матеріальне, побутове забезпечення, також забезпечення працівників бюджетних установ, військовослужбовців, особи рядового і начальниць цього складу. Частково на запити уже відповіли, та через те, що потрібно надати чимало інформації, то на деякі ще готують відповіді. Для чого священнику потрібна подібна інформація, не розуміють. Відмовився це пояснювати і сам отець Олександр. Ні, дякуйте, я з вами спілкуватися не буду. Дякуйте, вибачте. А чому ж не будете? Про збори ми запитали і у настоятеля Собору Православної Церкви України отця Івана Семенюка. Той каже, що зустріч не мала результатів. Це було звичайне обговорення із закликом до єднання. Хочу звернутися до всіх тих, які тим чи іншим чином пов'язані і, може, не мають права переступити цей наказ. Але я звертаюся до всіх мирян, парафіян Української Православної Церкви Московського Патріархату. Не думайте, що воно мене нас боком. Ні. І те, чи будуть тут стріляти в нас чи ні, це залежить від нас. Станом на сьогодні у Ківерцівській громаді лише одна парафія у селі Озеро перейшла у Православну Церкву України, та проєднання, до якого закликають і владці, і священники, тись не може. Попередній настоятель храму з кількома десятками людей не віддає ключі та не дає переважній більшості жителів села, хто проголосував за перехід, зайти до храму, і ті моляться під церковною хвірткою. Попри те, що триває війна, Ківерцівська громада намагається здійснювати усі роботи з благоустрою міста. Як тільки настала сприятлива погода, розпочались ямкові ремонти та укладання бруківки. Ми поклали багато де бруківки, ми зробили ямковий частковий ремонт, прогрейдерували вулиці, підтримуємо місто в належному стані, постійно вивозиться сміття. Хоча хочу сказати, ви всі прекрасно знаєте, яка зараз ситуація з пальним, воно доходить до 65 гривень. Жителі міста велику суму комунгосп, більше мільйона гривень, винні за вивіз сміття, за утримання будинків. Чомусь люди не виплачують, і нам приходиться шукати можливості, шукати кошти для того, щоб функціонував все ж таки комунальна служба. Сьогодні до ремонту доріг доєдналися і місцеві підприємці. Кажуть, що розуміють, настали складні часи, тому готові допомогти міськраді на умовах співфінансування. Більша частина грошей – їхні. Лобимо брагуси, вкладаємо в бруківку. Ми плануємо жити і далі. Ми переможемо. І нам нема чого тягнути. Робимо для міста, для себе. Помічають ремонти вулиць і місцеві. Кажуть, що зважаючи на воєнний стан, думали, що це буде неможливо. Ківерцівська, Нецілуцька, там вже ж багато зроблено. І дорога, і тротуарчик зроблений. І від них такі ветки йдуть, що там теж зроблені. В центрі, біля пошти, відродження вулиця, на основних вулицях. Міський голова каже, що на початку року планували капітально відремонтувати 11 вулиць, але, зважаючи на ситуацію, сподіваються зробити 7 або 8. Список доріг уточнять. Крім цього, наводять лад із озером Молодіжним. Його уже двічі вапнували, також зарибнили. Цього літа планують облаштувати відпочинкові зони на березі. Та зараз найважливіше, аби запрацювала казначейська служба. Дуже хотілося, щоб звернули увагу на ці всі виплати, тому що і дитячі виплати не йдуть, і енергоносії не йдуть. І, тобто ми, в нас зв'язані руки, на рахунках гроші є, а ми не можемо не почати не підремонтовувати садочки, не підремонтовувати школи, не підремонтовувати наші заклади. Вірять в швидку перемогу України і в місцевому комунальному підприємстві. І вже зараз планують переобладнати закинуті приміщення у гаражі, аби там зберігати техніку. Між іншим, її парк нещодавно поповнився новим сміттєвозом та економним трактором. Що звичайний трактор 20 літрів, то цей 10. А оце що? А це є вже законсервований піскоросипач до зими. Кажуть, що роботи у них багато, адже роками підприємство не було ефективним. Досі ремонтують стару техніку, яка раніше нікому не була потрібна. Як я сюди прийшов, то, на жаль, тут була плачевна ситуація. У мене в день виїжджало наразі, як би так сказати, півтора трактора. Півтора трактора. Вона була в дуже плачевному стані.
Зараз в день виїжджає біля від 2 до 6 одиниць техніки. Крім господарки, важливе питання громади – медицина. Керівниця Ківерцівської центральної лікарні показує нові ремонти на першому поверсі. Ті, каже, тривають і нині. Тільки нещодавно замінили вхідні двері. За державні кошти вдалося придбати нове обладнання. Ремонт завершили на початку 2022 року. Відкрили нове рентгенологічне відділення. Закуплений новий рентгенапарат за кошти НЗСУ. Ремонт відділення проводився і за сприянням міської громади. Нові апарати, які з'явились у лікарні, не лише стаціонарні, а й мобільні. Це є переносний рентгенапарат, новітній, називається Купер. Чим добрий, що він може працювати в будь-якому відділенні, в реанімаційному відділенні. Нам дуже допомагав в лікуванні хворих з ковідом. Зараз Людмила Хомік каже, що медзакладу потрібний новий віброгастроскоп із відеофіксацією та переносний апарат УЗД. Міська рада обіцяла придбати обладнання за свої гроші вже найближчим часом.